Вірус небезпечний тим, що може викликати спалахи вірусного гепатиту А, до яких залучаються сотні тисяч хворих. Хворі зазвичай переносять в більшості випадків хворобу на ногах, а бувають випадки, коли внаслідок ускладнень, жовтяниці, високої температури потребують госпіталізації. І хвороба небезпечна тим, що вірус дуже стійкий у зовнішньому середовищі. Він місяцями і роками може перебувати в холодній воді.